Заявка на посаду канцлера. Промова Аннегрет Крамп-Каренбауер стала сенсацією партійного з'їзду християнських демократів у Лейпцигу. Схоже, саме вона поведе ХДС на наступні вибори або очолити уряд Німеччини. Тетяна Лугнова розкаже більше. Цей з'їзд християнські демократи самі називали кризовим. Рейтинги партії падають, вона програє земельні вибори. До того ж, ще треба обрати лідера, який замість Ангели Меркель поведе ХДС на наступні парламентські вибори. Зазвичай цю місію довіряють голові політичної сили. Зараз це міністр оборони і протеже канцлера Меркель Аннегрет Крамп-Каренбауер. Але останнім часом її так часто критикували, що в партії почали перешіптуватись. Мовляв, чи не варто зрадити традиціям і обрати когось іншого. Від з'їзду у Лейпцигу чекали сенсації, прогнозували, що буде ухвалено рішення щодо проведення праймеріз, під час яких і оберуть кандидата в канцлери. Припускали, що виклик міністра оборони прямо на з'їзді відкрито кинуть інші важковаговики партії. Усі помилилися. Сенсацією зібрання стала сама Крамп-Каренбауер. Це була одна з найяскравіших промов Крамп-Каренбауер. Вона говорила півтори години про Німеччину, партію і про себе. Буду зараз відвертою. Якщо ви думаєте, що Німеччина, про яку я мрію, не відповідає вашим уявленням, якщо ви думаєте, що шлях, яким я хочу піти разом з вами, хибний, скажіть це. І ми покладемо цьому край сьогодні і прямо зараз. Але якщо ви теж хочете бачити Німеччину такою, як я, і готові розділити зі мною цей шлях, то закачаймо рукава і почнімо працювати. Делегати з'їзду аплодували стоячи. З місця підхопився навіть її запеклий політичний ворог і головний конкурент у боротьбі за посаду канцлера – екс-голова фракції ХДС ХСС у Бундестазі Фрідріх Мерц. Лідер нашої партії виступила сьогодні з войовничою сміливою промовою, за яку ми їй дякуємо. Ми лояльні і підтримуємо голову, керівництво нашої політичної сили і уряд. Однопартійців Крамп-Каренбауер, схоже, переконала. І, вочевидь, саме вона за два роки поведе партію на вибори і претендуватиме на крісло канцлера. Тепер залишилося так само швидко завоювати симпатії виборців. Наразі рейтинг популярності ймовірного канцлера залишає бажати кращого. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».